Шведські фрикадельки з Ікеї вигадали османи? Якщо ви хоч раз проходили крізь Ікею і не зупинялися в їхньому кафетерії задля тарілки мідболів із яловичини під вершковим соусом, то ви чи дуже поспішали, чи просто людина з надзвичайною силою волі. Що от булар, тобто шведські фрикадельки, стали одним із найупізнаваніших кулінарних символів Скандинавії, поряд із оселедцем і хлібом кнекке. А 2018 року офіційний аккаунт Швеції у соціальних мережах зробив, мабуть, найнесподіваніший допис у своїй історії. Дослівно. Шведські фрикадельки насправді засновані на рецепті, який король Карл XII привіз додому з Туреччини на початку 18-го сторіччя. Дотримуємося фактів. Інтернет, звісно, вибухнув. Турецькі медіа оголосили це зізнанням. Шведи переживали екзистенційну кризу. Ікея уперто мовчала. А десь поміж усіх цих реакцій ховалася справжня, набагато цікавіша історія. Про провального полководця, кулінарну дипломатію і те, як одна страва пройшла шлях із константинопольських базарів до кафетеріїв у 63 країнах світу. Але щоб зрозуміти цю історію, треба почати здалеку. Від людини, яка їжі взагалі не любила. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Карл XII вступив на шведський трон у 15 років, після батькової смерті 1697 року. Сусідні держави вирішили, що молодий і недосвідчений монарх стане легкою здобиччю, і майже одразу оголосили йому війну. Водночас Росія, Данія і Саксонія. Розпочалася Велика Північна війна, яка тривала понад 2 десятиріччя і фактично визначила майбутню мапу Північної Європи. На загальний подив хлопець виявився талановитим полководцем. Він розбив данців, відкинув саксонців, змусив Петра І просити про мир. Вольтер, який написав його біографію, назвав його шведською кометою за стрімкість і нещадність у битвах. Але Карл був із тих людей, які вміють перемагати і не вміють зупинятися. Відкинувши пропозицію про мир із Росією, він пішов у наступ і 1709 року під Полтавою зазнав поразки. Характерно, що навіть по тому Карл не здався в полон і не підписав жодних угод. Він утік. Спочатку до сучасної Молдови, у місто Бендери, яке тоді перебувало у складі Османської імперії. Там він сподівався на тимчасовий притулок, але затримався майже на 5 років. Саме тут починається кулінарна частина цієї авантюри. Султан Ахмед III прийняв шведського короля з дивовижною щедрістю, враховуючи, що Карл фактично прийшов із розбитою армією і величезними боргами. Утримання шведського гостя коштувало десь 125 фунтів стерлінгів на день. На сучасні гроші це понад 30 000 фунтів щодня. Карл жив у вигнанні краще, ніж багато хто у власних палацах. Він приймав послів, провадив переговори, схиляв османів до оголошення війни проти Росії, що зрештою і сталося 1710 року, коли Туреччина пішла у наступ. Ці роки були для шведського короля і його оточення часом справжнього культурного занурення в османський побут. Карл і його люди познайомилися з кавою, тоді ще екзотичним напоєм для Швеції, з шербетом і з турецькою кухнею. Дослідниця Анні Мацон із Упсальського університету стверджує, що саме з цієї подорожі до Швеції потрапили 3 речі, які стали частиною національної культури – кавові зерна, голубці і фрикадельки. Турецький прототип кюфте існує в сотнях варіацій по всій Туреччині і колишніх османських територіях. Зазвичай це суміш яловичини і баранини, приправлена цибулею, петрушкою і спеціями, яку смажать на грилі чи готують у соусі. У кожному місті свій рецепт і своя назва. Стамбульський Султан Ахмед кьофте, Ізмірський Ізмір кьофте – це ціла родина споріднених страв, об'єднаних спільною логікою, посічене м'ясо, спеції, вогонь. Саме цей концепт у тій чи цій формі і привіз із собою Карл XII, коли 1714 року нарешті отримав дозвіл повернутися додому. Разом із ним їхали й приблизно 60 османських кредиторів, які сподівалися отримати борги назад. Частина з них осіла у Стокгольмі, утворивши перші шведсько-турецькі родини з прізвищем Аскерсон. Від турецького «аскер», тобто солдат. Дехто вважає цю версію спірною, проте факт такий – їхні кулінарні звички неминуче змішалися з місцевою традицією. Але чи справді фрикадельки привезли?
тут починається найцікавіша частина дискусії. Коли 2018 року Швеція опублікувала свій резонансний допис, то шведські кулінарні історики дещо замислилися, адже рецепти м'ясних кульок у Швеції існували ще до повернення Карла XII. Кулінарна книга 1695 року містить рецепт фрикаделей із посіченої телятини і жиру, приправлених мускатним горіхом, сіллю і перцем. Їх варили, а потім обсмажували на вершковому маслі. Фрикадельками їх тоді ще не називали, та опис максимально схожий. Рукописна книга Крістіни Валерії, датована приблизно 1708 роком, описує кульки з яловичини з додаванням порею, яєць і мускатного горіха. Обидва рецепти передують поверненню короля. Тобто м'ясні кульки у Швеції вже існували, проте вони були стравою для заможних столів, дещо складною у приготуванні через ручне січення м'яса. Те, що привіз Карл XII, або точніше те, що принесли з собою його люди і османські кредитори, найпевніше збагатило і спростило цю традицію, надавши їй нових спецій і нового поштовху до популярності. Перший зафіксований саме друкований рецепт конкретно щодбулар у сучасному розумінні з'явився 1755 року у кулінарній книзі Кайси Варк під назвою «Порадники з домашнього господарства для молодих жінок». Показово, що та сама книжка містила й перший шведський рецепт голубців – Кольдольмар, прямого нащадка османської долми. Кайса Варк працювала на родину близьку до покійного короля. Збіг? Навряд чи. Анна Крістіна Варк, відома під іменем Кайса, народилася 1703 року в Еребру і у молодому віці переїхала до Стокгольма заробляти собі на хліб. Вона працювала економкою в кількох знатних родинах, ретельно записуючи рецепти. Наразі їх відомо понад 800. Її книжка, видана 1755 року, стала справжнім бестселером 18-го сторіччя і залишалася головним кулінарним авторитетом Швеції для кількох поколінь, аж доки сучасні кухонні плити не зробили більшість її технік застарілими. Рецепт щодбулар від Варк передбачав суміш яловичини і свинини, замочені хлібні крихти, цибулю і спеції, духмяний перець і чорний перець. Саме це поєднання і стало основою того, що сьогодні вважають класикою. Варк не вказувала на турецьке походження страви, проте у пізніших виданнях її книжки з'явилися рецепти з виноградним листям у стилі долми, що видає вплив з Константинополя. Поширення щодбулар як масової страви відбулося значно пізніше, у середині 19-го сторіччя, коли з'явилася м'ясорубка. Доти сікти м'ясо вручну до потрібної консистенції було справою трудомісткою і довгою, доступною скоріше тому, хто мав зайвий час і, власне, гроші. М'ясорубка демократизувала фрикадельку. Остаточної форми ніжні невеликі кульки у вершково-коричневому соусі з картопляним пюре і брусничним варенням набули завдяки шеф-кухарю Торре Вретману, який упродовж 1950-60-х років модернізував шведську домашню кухню і довів рецепт до досконалості. Ікея відкрила свій перший внутрішній кафетерій 1953 року в Ельмгульті, і спочатку там подавали лише каву й тістечка. З часом меню розширилося до традиційних шведських страв, але фрикадельки з'явилися аж 1985 року, по тому, як засновник компанії Інгвар Кампрад вирішив, що їжа має бути такою самою частиною досвіду з Ікеї, як і меблі. Кампрад запросив шведського шеф-кухаря Северина Щостеда опрацювати рецепт, придатний для масового виробництва і відтворення в магазинах по всьому світові. Щостед провів за цим завданням 10 місяців, тестуючи пропорції яловичини і свинини, добираючи спеції, знаходячи баланс між автентичністю і логістичною простотою. Зрештою, переміг рецепт з 2/3 яловичини і 1/3 свинини, хоча Кампрад спочатку наполягав на свинині як на основі. Переважив такий аргумент – яловичину легше перевозити через кордони без додаткових митних ускладнень. Логіка Кампрада була геніально проста. Нагодована людина купує більше меблів. Фрикадельки – це найліпший продавець диванів, сказав колись керівник американського підрозділу Ікеї. І статистика підтверджує. Сьогодні Ікея продає понад 1 400 000 фрикадельок на рік через 5000 ресторанів у 63 країнах. Те, що сьогодні подають у Ікеї і готують у шведських домівках, це вже геть не те, що їли в османських таборах під Бендерами. Шведська адаптація змінила страву кардинально. По-перше, м'ясна основа. Замість баранини чи яловичини з бараниною суміш яловичини і свинини, що надає характерної ніжності і соковитості. По-друге, спеції. Замість гострих близькосхідних ароматів – делікатний духмяний перець, мускатний горіх і білий перець.
перець. Нічого зайвого, нічого кричущого, скандинавська стриманість навіть у спеціях. До фаршу додають розмочений у молоці чи у вершках хліб, це робить кульки м'якими і ніжними, а не щільними. Цибуля обов'язкова, чи натерта сира, чи обсмажена до прозорості. Яйце, щоби зав'язати смаки. Кульки невеликі, від 2 до 4 см у діаметрі і смажені на вершковому маслі до рівномірної золотистої скоринки. Соус грецос готують окремо, і це невід'ємна частина страви. Вершкове масло, борошно, яловичий бульйон, жирні вершки, трохи соєвого соусу в сучасних рецептах для глибини і, за певними рецептами, діжонська гірчиця. Він мусить бути шовковистим, багатим і злегка темним. Саме він перетворює прості м'ясні кульки на повноцінну страву. Картопляне пюре, приготоване на вершковому маслі і вершках, має бути однорідним і не дуже густим. Брусничне варення, рьорьордалінгон, кисло-солодке, без зайвого цукру і майже обов'язково прес-гурка. Маринований огірок, нарізаний тонкими кільцями з оцтом і кропом. Кисла, солодка, солона вершкова. Ця страва збалансована так, ніби її складали спеціально. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Повернімося до 2018 року. Коли Швеція опублікувала свій допис про османське походження фрикадельок, то турецькі медіа сприйняли це як тріумф. Агентство Анадолу описало публікацію як зізнання у культурних запозиченнях. Користувачі в соцмережах жартували. Ви продаєте наші фрикадельки як шведські вже 300 років, могли б хоч знижку дати. Голова турецького агентства зі співробітництва та координації Тіка пішов далі і розкритикував Ікею за те, що вона роками монетизує турецьку страву під шведським брендом. Ікея відреагувала дотепно, адже, зважаючи на кількість турків у Швеції, бісити їх було не варто. Офіційний акаунт компанії відповів: нові факти. Наші рослинні фрикадельки з таким самим смаком і текстурою, як класичні, створив наш шеф-кухар Алекс Магнусон, 100% швед на початку 21-го сторіччя. Тепер дотримуємося цих фактів. Тобто, гаразд, класичні, можливо, турецькі, зате рослинні точно наші. Та сама логіка, до речі, стосується й голубців. Кольдольмар, шведську версію долми, сьогодні вважають суто шведською стравою, яку готують на Різдво. Шведські кулінарні словники пишуть про неї як про елемент хусманскост – традиційної домашньої кухні. А її османське походження – то лише цікавий факт із підручника, а не привід для суперечок. Щотбулар сьогодні – це більше, ніж їжа. Це частина шведської ідентичності, хай би якими були її реальні витоки. У Швеції фрикадельки готують вдома, їдять на Різдво як частину юльборд – різдвяного столу, подають на дитячих вечірках і сімейних обідах. Кожна шведська бабуся має свій власний рецепт, і кожен швед знає, що мор-морс щотбулар, бабусині фрикадельки, найкращі на світі. Масова популярність Ікеї зробила страву глобальною та водночас і трохи тривіалізувала її. Справжній щотбулар, приготовані вдома зі щойно змелених спецій і обсмажені на вершковому маслі, це геть інакший досвід порівняно з кафетерійними кульками, які чекають на вас після відділу постільної білизни. Хоча навіть останні, треба визнати, непогані. Цікаво, що сам Северин Щоздед, людина, яка витратила 10 місяців на опрацювання рецепта для Ікеї, до кінця залишалася прихильником простоти. Для мене фрикаделька – це і є Ікея. Зручно по-шведськи і для всіх. Зрештою, мабуть, найточніше сказав один із менеджерів Ікеї 1985 року, коли компанія ще тільки вирішувала, що ставити на меню. Навіщо саме фрикадельки? Тому що м'ясні кульки є в кожній культурі, до якої ви приходите. Що правда, то правда.